Навіть маючи найкраще фідерне оснащення, ви навряд чи щось упіймаєте без прикорму. Є деякі нюанси, які обов'язково слід враховувати. Олександр Лощенов, 58 років, з них 30 займається риболовлею. Для замішування принади треба використовувати воду з водойми, на яку ви приїхали. Не беріть бутиліровану воду чи воду з водопроводу. Крок перший – визначтеся з консистенцією. Мілка принада нам потрібна, коли ми ловимо невеличку рибу, яка потребує створення пилу в місті лову. Якщо є течія, то принаду робимо трошки плотнішу. Якщо це течії нема, то ми принаду робимо рихлішою. То щоб риба підійшла, принада не мусить бути лежати на дні грудкою. Крок другий. Визначтеся зі складом принади. Тобто, щоб вона розпадаючись, попадає до води, розпадалась і створювала стовп пилящої принади, запаху та мілкої крошечки. Коли ж ми хочемо ловити в придонному слої водойми, то потрібно додавати крупну фракцію. Крок третій. Змішайте компоненти. Беремо в рівних пропорціях різні кукурудза. Це змішана макуха з залишками крупи і, собственно, сама макуха. Рибаки використовують жарену макуху, котра має чудовий аромат, який подобається не тільки нам, а й рибі. Компоненти добре перемішуються в сухому вигляді, а потім додається потрібна кількість води. Набивається звичайним методом. І ось так виглядає вже набита кормушка.